Ми живемо в Бразилії майже рік, і сьогодні я хочу поділитися з вами тими речами, з якими ви, скоріш за все, стикнетеся, коли ви приїдете в Бразилію. І ця інформація має допомогти вам підготуватися до переїзду і зрозуміти, чого саме ви можете очікувати в перші тижні після переїзду. Для людей, які приїжджають із далекої культури і географічно, і в ментальному плані, де Південна Америка і де Східна Європа, це дуже далекі світи. І тому, коли українці приїжджають у Бразилію, вони стикаються з деякими речами, які здаються їм дуже дивними, і їм важко іноді буває через це адаптуватися тут, у Бразилії. Також багато українців переїжджають в Бразилію вже з Європи або з Канади, з США. І тому у них є деякі уявлення про життя за кордоном. І все-таки Бразилія, вона дуже сильно відрізняється від цих країн. Перший пункт, до якого часто не готові нові іммігранти у Бразилії, що легальний статус перебування у Бразилії ще не означає, що у вас автоматично з'являються всі документи, які тут потрібні. Особливо пропоную звернути увагу на важливість CPF. Це податковий номер в Бразилії, без якого дуже важко тут жити. Ви можете спробувати отримати CPF, знаходячись в іншій країні, але, на жаль, не завжди це спрацьовує. І тоді ви приїжджаєте у Бразилію і вам кажуть, що потрібно ще піти в офіс для того, щоб отримати цей документ. А там буде велика черга, там потрібен запис, або можуть бути інші нюанси. Вам потрібно бути готовими до того, що деякі побутові справи ви не можете вирішити, поки у вас немає цього податкового номеру. Тому ваша задача номер один – отримати його якнайшвидше. Після цього поетапно ви зможете собі орендувати житло на довший срок, підтвердити свою адресу у Карторіо, підписати контракт на світло, інтернет і постачання води. І так, крок за кроком, ви зможете рухатися вперед. Не потрібно переживати, якщо щось одразу не виходить, але максимально збирайте всю інформацію, яку ви можете зібрати до початку переїзду. І будьте готовими до того, що в Бразилії не все працює однаково. Іноді в різних містах, різних штатах і навіть в різних організаціях все залежить від людського фактору. І це не так можливо чітко, як в деяких інших країнах, де дотримуються кожної літери закону. У Бразилії іноді все більше на емоційних прив'язках, іноді все більше залежить від того, чи сподобалися ви конкретному робітнику, або ви прийшли з дитиною, а люди тут дуже люблять дітей. І іноді дві людини, які мають абсолютно схожі кейси, вони прийшли вирішувати їх, як то отримати гуманітарну візу, або оформити дитину, яка щойно народилася в Бразилії. І у них будуть зовсім різні доріжки, як вони будуть оформлювати свої документи. Але в результаті, якщо ви будете терплячі, якщо ви знайдете спільну мову з іншими людьми, іноді вам потрібно просто посміхнутися, просто почекати, просто спробувати налагодити відносини. Бразильці не люблять прямих конфліктів, вони не люблять конфліктних людей. Тому іноді потрібно просто попросити, просто перепросити і почекати, і деякі ситуації самі собою можуть вирішитися. Отже, не бійтеся адаптаційного моменту з документами. Кожен через нього проходить, і з часом ви вирішите свої проблеми з документами і не будете до них повертатися. В багатьох інших країнах, скажімо, у Азії, вам взагалі не світить ніяка резиденція, ніякі постійні документи. У Бразилії це доволі легко зробити. Є деяка бюрократія, але вона, в принципі, не така уж і страшна. І я би не сказав, що вона сильно в гіршу сторону відрізняється від американської чи європейської бюрократії. Другий пункт, про нього вже багато говорять, але все одно люди не вірять, що це може так бути. Багато разів я чув про те, що я приїду в Бразилію і буду говорити англійською мовою. У мене дуже хороша англійська мова. Забудьте про це. Англійська мова, на жаль, дуже слабко розповсюджена у Бразилії. На це є об'єктивні історичні причини, чому бразильці не вчать належним чином англійську мову, хоча це мова міжнародного спілкування. В багатьох країнах, дуже далеких від США, від Британії, дійсно на класному рівні знають англійську мову. Якщо взяти, до прикладу, той самий Таїланд, їм дуже важко вчити цю мову, вона фонетично дуже відрізняється, набагато
більше, ніж португальська мова. Але разом з цим бразильці не знають дуже добре англійську мову. Це просто медичний факт. Моя вам порада – вчіть португальську мову до того, як ви їдете у Бразилію. Навіть якщо ви будете знати декілька фраз, ви будете в змозі побудувати простий діалог і пояснити, якщо вам потрібна якась допомога, прості речі. Іноді навіть знання португальської мови на дуже базовому рівні вам зіграє кращу службу, ніж ідеальне знання англійської мови. Це просто Бразилія, вона така, як є. Якщо ви їдете сюди, вам потрібно запам'ятати це, змиритися з цим і працювати з цим. З часом ви вивчите португальську мову на тому рівні, на якому вам це потрібно і буде комфортно, в залежності від того, чи будете ви будувати тут кар'єру або якісь соціальні відносини. І життя покаже, але на самому початку, перші 2-3 тижні, місяці, вам буде дуже важливо знати хоча б трохи португальської мови. Якщо вам цікаво узнати, яка буде наступна порада для новачків у Бразилії, будь ласка, передайте 1 лайк на користь цього каналу. І нарешті давайте вже підписуватися. З приводу медицини. У Бразилії безкоштовна медицина, система СУС. І навіть ви можете отримати безкоштовні медичні послуги, якщо ви приїхали в Бразилію як турист і не встигли ще отримати жодного іншого статусу. Тому вам зовсім не обов'язково витрачати гроші, які ні у кого не є зайвими, на медичне страхування якесь додаткове. Звісно, якщо ви хочете перестрахуватися, якщо ви відчуваєте так себе в більшій безпеці, ви можете це зробити, але за великим рахунком я чув історії, коли люди потрапляли в реальні халепи, і Бразилія з її медичною системою дійсно допомагала людям абсолютно безкоштовно. Їм не виставлялися рахунки ні за реанімацію, ні за швидку допомогу. І операції робили безкоштовно, без всяких хабарів. І це велика перевага Бразилії, за що я хочу сказати окреме спасибі. Це дуже людяно зі сторони Бразилії відноситься таким чином до людей. Я вважаю, що це також важливо знати, коли ви їдете у Бразилію, тому що багато людей просто витрачають гроші там, де можна їх зекономити і направити їх в якесь інше русло. З приводу медицини також важливо розуміти, що все залежить від конкретного міста, села чи регіона, в якому ви будете проживати. За великим рахунком, так само це працює і в інших країнах. От, до прикладу, якщо ви поїдете в маленьке містечко в Черкаській області, або ви поїдете в Київ, де краще буде медицина, а де буде довша черга? Само собою, у великому місті може бути велика черга до спеціалістів, але у маленькому містечку спеціалістів просто взагалі може не буде. Так само це працює і у Бразилії, і тому, переїжджаючи в якесь конкретне місце, потрібно наперед знати, що медицина є, вона безкоштовна, вона покривається українцями, які приїхали по різним програмам, і не тільки українцям. Але, на жаль, якщо це містечко буде доволі маленьке, можливо, вам прийдеться їхати у більше місце для отримання медичної допомоги. Я зараз не говорю про базову медичну допомогу, її вам нададуть скрізь. Але якщо це щось специфічне, то будьте готові до цього. Також дуже розповсюджена помилка. Люди збираються у Бразилію, скажімо, з Польщі, з Німеччини, з США. Вони збирають свої речі і думають: окей, я залишу оцю коробку або цей рюкзак, якусь техніку, якісь іграшки, книжки, неважливо. У мене і так 3 валізи, я не буду платити за 4-ту валізу, мені просто відправлять це поштою, бо я так вже робив, коли я переїжджав Польща, Німеччина, Франція, Америка, і це спрацювало. Не робіть так. На жаль, це не спрацює. Чому? Тому що коли ви прилітаєте у Бразилію і у вас є якісь власні речі у валізі, вам не потрібно їх декларувати, у вас їх не відберуть. Ви можете завести стільки речей, скільки вам потрібно. Але якщо ви будете висилати їх поштою, або хтось з ваших рідних, друзів вийшли вам щось поштою, то вам потрібно буде задекларувати ці речі. І на них вам виставлять податок, навіть якщо ви везете вживані шкарпетки. Я зараз не жартую, на повному серйозі вони будуть вимагати повний опис всіх речей, які є у вашій валізі, так, яку вам вислали в вашій коробці, і будуть враховувати, який податок вам з цього платити. І от якщо, наприклад, вартість посилки з США у Бразилію може сягати $200, 150, в залежності від того, наскільки велика ця коробка, то
Розтаможка може коштувати абсолютно будь-яку суму, і ви наперед навіть не знаєте, яку саме. У мене, наприклад, деякі речі, вони залишилися в США, і я не можу до сих пір їх забрати. На пошті порахували, що сама посилка буде коштувати $200, а розтаможка, вони сказали, можливо 500, а можливо 1000. І я не хочу вести якісь книжки і іграшки і платити за них якусь рандомну суму, навіть не знаючи точно, яку саме. Висновок такий. Беріть всі свої речі, які вам потрібні, реально потрібні, з собою. І не розраховуйте на те, що щось ви потім будете замовляти з-за кордону. Якщо вам потрібна якась техніка, якщо вам потрібні якісь спеціальне, наприклад, взуття, одяг, щось таке специфічне, на що важко купити, наприклад, туристичне обладнання або музичні інструменти. Візьміть їх краще з собою. Переплатіть за валізи в аеропорту, але ви точно будете знати, що ці речі приїхали з вами і що ви можете на них розраховувати. Особливо тим, хто їде з США і з Європи, буде важко зрозуміти і усвідомити, наскільки це є актуальною проблемою для Бразилії. Для самих бразильців це взагалі не проблема. Але відчуття часу і пунктуальності у Бразилії просто інше, ніж у вище означених країнах. Наприклад, якщо вам повинні провести інтернет завтра зранку, скоріше за все, не точно, але можливо, приїдуть або ввечері, або післязавтра. Це не значить, що вони не приїдуть ніколи або приїдуть через тиждень. Але такі затримки, вони можливі. І тому до цього треба бути готовим. Так само з документами. Документи тут оформлюють всі. Я ще не чув не від кого, щоб хтось приїхав і мав підстави на те, щоб отримати якісь документи, і йому в результаті по якійсь причині цього не зробили. Але затримки можуть бути. І, до прикладу, мені згадалася сім'я, з якою я перший раз зустрівся у Карторіо, коли оформлював документи по народженню моєї доньки. У них також народилася донечка у Бразилії. Вона народилася на декілька місяців раніше, ніж наша донька. Але ми з ними зустрілися у Карторіо, тому що вони переоформлювали документи на неї. Виявилося, що в її прізвищі допустили одну малесеньку помилку. А, по-моєму, навіть не в її прізвищі, а у прізвищі бабусі чи дідуся. І тим не менше, коли вони вже помітили цю маленьку помилку, всі їхні інші документи, які підв'язуються до цього документу, неможливо було далі отримувати, наприклад, постійне місце проживання, коли ти отримуєш, то тобі треба під'єднати свідоцтво про народження дитини, бразильця. Тому що підставою для отримання ПМЖ у Бразилії є народження дитини бразильця. І таким чином, якщо у дитини є помилка у сертифікаті про народження, то виходить, що ця помилка може перенестися в наступні документи. А потім, якщо це спливе ще пізніше, то ще буде важче отримати подальші документи при натуралізації і так далі. І саме тому дуже важливо дивитися уважно всі документи, підготувати ті папірці, які потрібно з собою взяти, зробити апостилі. Тільки не робіть, будь ласка, переклади, тому що переклади потрібно робити саме у Бразилії сертифікованим перекладачем. А так потрібно взяти максимум всі документи, які по списку є для тієї мети, з якою ви сюди їдете. І після цього кожен раз, коли ви отримуєте документи, уважно дивіться в них, щоб не було жодних помилок. Це, в принципі, стосується і інших країн, але в Бразилії, як я вже сказав, через бюрократію, через деякі проблеми з таймінгом, так що бувають деякі затримки, це особливо важливо не робити таких помилок, не допускати, щоб їх робили ті робітники, які з вами будуть працювати з вашими документами. Інакше це ризикує розтягнутися на багато-багато місяців. В результаті ми нещодавно були на екзамені в Белу-Орізонті, і ми зустріли тих людей, бо вони з Парачі переїхали у місто Сантос. Ми зустріли їх на екзамені, і вони сказали, що всі документи виправили, але це їм вартувало півроку очікування, і вони витратили приблизно $300 додаткових, плюс вони ще винаймали перекладача, щоб вже 100% бути впевненими, що їм все правильно зроблять. Ось такі нюанси, вони ніде не прописані в жодному законі, але будьте готові, що такі ситуації трапляються, хоча і не дуже часто. І ще один пункт – це соціальний контраст. В Бразилії дуже є багато дійсно бідних людей, які живуть в фавелах. У них нічого нема, майже нічого. Вони заробляють якусь копієчку, мінімальну зарплату, і вони живуть великою родиною. У когось взагалі немає роботи, хтось живе просто на картонці,
біля супермаркету і харчується з того, що його підгодовує сусіднє кафе. Це країна тропічна, у якій дуже хороший клімат, і люди, в принципі, не замерзають. Вони можуть жити на пляжі, і у них все прекрасно. І тут живе 215 мільйонів людей. Кожній людині в голову не залізеш. У кожного свої уявлення про те, як працює цей світ і як йому потрібно в цьому світі жити. Але також це не означає, що всі бразильці живуть у бідності. Є дуже багаті бразильці, які приїжджають, наприклад, у наше курортне містечко Парачі. Оренда на 7 днів звичайного будиночку двохповерхового, де є 2 спальні, 2 ванні кімнати і задній невеличкий дворик 5х7. І ось такий будиночок з кухнею і парковкою в закритому райончику ми орендуємо за $500-550 на місяць. А якщо ви приїдете в наше місто і захочете орендувати його на Новий рік, то на тиждень оренда буде коштувати 10 тисяч реалів. На 10 тисяч реалів можна знімати моє житло 4 місяці. Тобто це дуже велика сума. Це $2000. Але чому така висока ціна? Бо є багато людей, які не можуть вирватися із свого міста посеред року, але вони всі мають зараз вихідні, канікули, і вони можуть приїхати саме зараз. І у них є достатньо фінансів, щоб оплатити такі шалені ціни і відпочити. Вони могли б полетіти за ці гроші кудись у Європу злітати, правильно? Можливо, і літають іноді в Європу, але саме зараз у них є всього лише 5 днів, і вони хочуть відпочити у Парачі на місцевому курорті. Тому є дуже багато різних людей тут, і соціальна нерівність, вона дуже яскрава. І саме через це і виникають різні проблеми соціального характеру, коли є небезпечні регіони або фавели, місця, де можна потрапити у халепу. Але, на щастя, ви можете вибрати для себе безпечне місто або містечко, в якому ви не будете відчувати себе у жодній небезпеці вдень і вночі. Просто вам потрібно розуміти, що бідність і багатство по сусідству знаходиться у Бразилії. І тому біля дуже бідного кварталу може знаходитися за таким високим парканом якийсь район, в якому живуть дуже багаті люди, там будуть багаті автомобілі, і люди будуть подорожувати, вони будуть вчитися в приватних школах, або може стояти дуже красивий якийсь комплекс апартаментів, а поруч бути реально трущоби і фавели. Для Бразилії це нормально, це так і є. Просто треба це прийняти і треба знати. І треба розуміти, що можуть бути з цим пов'язані якісь складнощі іноді. Але в перші тижні, можливо, це буде вам сильно кидатися в очі. Вам потрібно буде знати, куди краще не ходити, а де можна спокійно себе відчувати. Просто побережіть себе і перший час, поки ви адаптуєтеся, потрібно бути трохи більш обережними. І це все, в принципі, базові правила безпеки, які працюють в будь-якій іншій країні, вони так само працюють і тут. Отже, якщо ви заздалегідь підготуєтесь і будете знати про деякі базові речі, які відрізняються за своєю логікою у Бразилії порівняно з країнами Європи або Північної Америки, то вам буде набагато легше пройти цей перший етап адаптації і влитися у бразильське життя. Бажаю вам успіху на цьому шляху. Будь ласка, якщо вам подобається такий контент, поставте вподобайки, підпишіться на канал і запитання залишайте під цим відео. Бажаю всім вдалого старту цього року. Ми все ще чекаємо на інформацію про продовження програми для українців гуманітарного захисту. Є хороші вже новини, але ще на 100% ми не знаємо, чи буде продовжена програма чи ні. А зараз якраз це питання вирішується. Як тільки будуть 100% підтвердження, то я одразу запишу відео на цей канал. Всім бажаю всього найкращого. Піс!